Спортивний зал у Решетилівському ліцеї є, але учні в ньому не займаються. З 1990-х років він стоїть недобудований, тобто не зданий в експлуатацію. Довелося пристосувати інше приміщення для занять спортом. Є у нас тут спортзал, але хотілося б більше. Оце ми чекаємо, поки добудують оцей спортзал. Займаюся стріт-воркаутом, паверліфтингом, футболом, волейболом, плаванням займаюся. Ну, різним. Я люблю весь спорт. Полтавській обласній раді взялися перетворити цей довгобуд в сучасний спортивний зал і виділили необхідні кошти. 9,5 мільйонів гривень, тому що заклад обласної комунальної власності. Певні депутати обласної ради не вірили, що кошти будуть спрямовані на будівництво цього спортзалу, і приїжджали самостійно, перевіряли стан будови. І коли вони на очі побачили те, що відбувається в спортзалі, тоді вони стали нашими прихильниками в цій справі. Будівельники вже демонтували приміщення, підготували його, так би мовити, до перетворення та термомодернізації. Буде утеплення, проведено утеплення стін, даху, встановлено новий дах, заміна вікон, що дасть змогу зекономити на енергоносіях. До суми 9,5 мільйонів входять і витрати на придбання спортивного обладнання. Буде влаштовано інвентар гімнастичний у спортзалі великому, так, баскетбольні щити, там ворота для футболу, і також окремо буде збудований спортзал, тренажерний зал. Зовнішні роботи планують завершити до кінця жовтня, здати готовий об'єкт у грудні. У новому спортивному залі займатимуться не лише учні ліцею. Також там збираються організовувати змагання всеукраїнського рівня. Буде, в принципі, слугувати спортивним залом і для мешканців району Решетилівського, для мого рідного селища Решетилівки, а також і в перспективі для проведення масштабного і різного плану змагань. Уже є ідеї влаштовувати на базі ліцею змагання з пішохідного туризму та скалелазіння. Директор Решетилівського аграрного ліцею Ніла Спільна радіє початку будівництва та називає цей день найщасливішим в історії закладу. Мабуть, сьогоднішнього дня впроваджується мрія, виконується мрія і бажання і всіх випускників, які вже були в цьому навчальному закладі за 30 років, які втрачали, скажімо, кожного року, не маючи такого спортивного комплексу. До слова, у Решетилівському професійному аграрному ліцеї навчаються 330 учнів та працюють 75 викладачів. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.